У нас таки не виходить прожити день без ілі киви. Не те, щоб ми дуже стежили за цим еволюційним експонатом плейстоценової епохи, але цього разу ОПЗ Жопер вирішив згадати часи Другої світової війни і свого діда. Мой дед, герой Советского Союза Кива Филипп Денисович, пройдя всю войну, в 45-м году был также отправлен во Львов, где его расстреляли местные жители. Дед выжил. Но пам'ять об этом осталась. Звісно, ми щиро раді, що дід вижив, але таки Ілля Кива передивився свого часу фільмів про Дункана Маклауда. Мене звати Ігор Гаврищак, і цей тиждень Вісті UA закриють такими історіями. Дубінський продає те, за що мама буде дуже зла на нього. В 60-х у Харкові народився хлопчик, дуже схожий на Трампа. Китай – гігантська країна у східній частині Євразії. Загалом за площею Піднебесна займає четверте місце у світі. Але Володимир Зеленський – людина добра. Тому український президент трішки Китай збільшив, подарувавши своєму товаришу Сі Цзіньпіню 150 тисяч кілометрів квадратних. Як відомо, Володимир Зеленський дуже хотів одним із перших заразитись коронавірусом. Ну, хотіли заболіти, так, да, коронавірусом. Чому ж людям було легше все-таки? Зрештою, йому це вдалося, а тепер таке враження, враховуючи закупівлю вакцин. Напередодні Нового року український уряд повідомив, Київ уклав угоду з китайським фармаконцерном Sinovac Biotech на постачання 1 900 000 доз вакцини від коронавірусу. Володимир Зеленський першим на собі її випробував. Ну, це не точно. Може і не точно, але китайську грамоту у соцмережах український президент показав. Від всіх українців і від себе особисто вітаю лідера Китаю, високоповажного Сі Цзіньпіна і дружній китайський народ зі святом весни. І все наче окей, але вакцина, схоже, має принаймні один побічний ефект. Ілюстрував привітання Сі Цзіньпіну гарант не Китаєм, а сусіднім Непалом. Так-так, це спадщина ЮНЕСКО – Дурбар-сквер у Катманду. Хоча до таких географічних проколів The Команда нас уже привчила, путаючи Литву з Латвією чи переносячи столицю Канади з Отави у Торонто. Тому, ймовірно, наступного разу Володимир Зеленський буде передавати привіт шведському королю зі Швейцарії. Таке привітання отримає Австрія із австралійських пейзажів. Ну і Південна Корея матиме до дня народження Будди картинку від The Команди. Від тюрми та Суми не зрікайся. Це прислів'я, мабуть, варто було б написати великими буквами у залі Верховної Ради, як нагадування. Щоправда, із першим в нас трошки туго. Посадити депутата не так вже й просто. А от погіршити фінансовий стан обранця, хоч із допомогою Сполучених Штатів, цілком можливо. Яскравий приклад – Олександр Дубінський. Говоримо Дубінський, маємо на увазі швидкість. Говоримо швидкість, маємо на увазі Дубінського. Ну, і його маму, звісно. Мама, звісно. Мама любить скорість. Більше, ніж про автопарк цього «Слуги народу» в Україні говорили, ну, хіба що про колекцію машин Януковича. Що плохого в цьому? Та нічого, тим більше, що доля цих автолюбителів може бути дещо схожою. Ну, в сенсі, що сьогодні ти розсікаєш на елітній тачці, а завтра... Приблизно щось таке схоже і сталося із Олександром Дубінським. Мама розлюбила швидкість. Дубінський продає свої авто. А що случилось? От і ми не знаємо, що случилось. Але факт. Перлина, а точніше сказати смарагд автопарку Олександра Дубінського, Mercedes-Benz AMG яскраво-зеленого кольору, з'явився на сайті із продажу авто. Крім Геліка, на продаж виставлені ще кілька машин нардепа. Про це у своєму Facebook написав агент НАБУ Євген Шевченко. Дубінський почав продавати свої численні авто, поки їх не арештували. Санкції в дії, панове. Та не санкціями єдиними, бо ж не так давно Сашці Гонщику перекрили ще один фінансовий канал. Той, що на Ютубі. У мене плюс-мінус зараз канал Ютуба, по даним статистики спеціальних сайтів, приносить від 3,5 в місяць доларів. Тож маму, мабуть, таке погіршення фінансового стану, певно, дуже засмутило. Ось і наказала продавати іграшки. Легендарну Мазератті, щоправда, на продаж поки що не виставили. Але, як співалось у пісні,
все ще попереду. Фразу «мовчання золото» ми чули з дитинства, але не всі знають, що буддистські монахи можуть мовчати по 10 днів. Така у них медитація. Вони тікають подалі від цивілізації, ні з ким не спілкуються та багато думають. Що ж, не всі українські політики думати вміють, але дехто з них почав розуміти. Краще 7 разів промовчати, ніж одного разу ляпнути дурницю. Життя декого з них зовсім скоро може змінитись. Донедавна Микола Тищенко був як папуга, бо ми не певні, чи думав він про що говорить. Дуже важна фраза. Це трагедія чорнобильська. Ми не можемо займатися братовбійственною війною. То я порівнюю сьогодні Україну з насосом. Жара! Аж тут раптове, як закриття медведчуківських каналів, оніміння. Депутатське звернення власних інтересів. І обітниця мовчання в намаганні не ляпнути зайвого нічим не переривалась. Тищенко почав зникати як привид. Аж раптом. Тищенко очолить осередок «Слуги народу» на Закарпатті. Ложив на ваші угрози. Насправді все це не точно, бо ніяких офіційних призначень немає. Але спец по корабельним соснам та один з керівників партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко прокоментував. За його словами, спочатку має бути рішення місцевої партконференції, а вже потім керівні органи будуть на це реагувати. А що це значить? А те, що слова «ні» від Корнієнка ми не почули. Тож цілком можливо Колінку відправлять в політичне заслання на захід України. Звісно, через морози дістатись туди буде непросто, але як і дитина, що виридує, Коля набридає. Слуги зроблять все можливе. Але якщо і на Закарпатті депутати Тищенку покажуть на двері, у крайньому випадку він міг би спробувати сили у вівчарстві. Охоту. Якщо має бути охоту, на це повинні робити. Людя не має охоти, людя не має цього повинні робити. Звісно, ми не знаємо, що буде з Зеленським та країною, бо все-таки... Найбільше впливання на президента має народний депутат Ніколай Тищенко. Неважливо, яке місце проживання зараз у твоєму паспорті. Володимиру Олександровичу залишається вірити, що Тищенко виправиться і його повернуть назад на місце сірого кардинала України. Але поки Колінка буде на новому місці, йому не варто забувати настанови Андрія Богдана. Якщо ви будете сліпо виконувати волю ідіота, вас будуть бити. Фредерік Трамп у розпад Великої депресії зробив блискучу бізнес-кар'єру в сфері нерухомості. Його статки оцінювали в сотні мільйонів доларів. А зараз він відомий здебільшого як батько 45-го президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Документально не зафіксовано візит Фреда Трампа до Радянського Союзу наприкінці 60-х. Однак у Харкові народився хлопчик, як дві краплі води схожий на Дональда Трампа. Михайло Дубкін любить усе російське. Руська література, руська культура, руське кіно, ну, може, навіть совєтське кіно, да, не ближче. Але коли справа дійшла до соцмереж, в однокласники чомусь не побіг. Упхався до американського твіттера, звідки його без жодних сентиментів вигнали. Та принципам, що їх перейняв від Кернеса, він ніколи не зраджує. Давай по новій, Міша, все хуйня. И снова здравствуйте. Друзья, опять рвем твиттеры. Помогите заново набрать 100 тысяч фолловеров. Обещаю, им будет интересно. Супер цікава сторінка виглядає зараз отак. За що саме вдруге забанили Добкіна, до кінця невідомо. Може, напередодні Дня Валентина православний соціаліст якусь похабщину закидав. У будь-якому випадку, якщо Маркович хоче і надалі вести сторінку в соцмережах, не варто робити це самотужки. Да я можу надам много випити водки, ну і що? Може, краще цим займеться прес-секретар чи якась навчена людина, якщо, звісно, хтось погодиться працювати з Добкіним. Тяжело с**нути не роботати. Хоча бан у Твіттері то для когось може виглядає як перемога. Что общего между мной и Трампом? Правильно, мы оба пострадали в Твиттере за борьбу с Соросом и его соросятами. Сам Добкін уже не вперше натякає на власну схожість із Дональдом Фредовичем. Вот за что я уважаю Дональда Трампа, он думает так, как я.
Утім, у Трампа точно не скучне ліцо. На виборах його підтримує під 50% виборців, а не 3, як Добкіна. Знімається він у світових хітах, а не у рімейках «Шаленої жаби». Та якщо б'ється, то зазвичай перемагає, а не дозволяє із себе знущатися. Тому поведінка Добкіна, що намагається порівнювати себе з Трампом, щонайменше дивна. Як можна зрозуміти поведіння дебіла? Ніяк. Хіба що нещодавно якісь сімейні посиденьки були, Дмитро пригощав. Тоді все ясно. Можна себе хоч Трампом, хоч кентавром, хоч зубною феєю уявити. І, звісно, не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.